Йдемо далі. Вода на Херсонщині продовжує відступати. Рівень зараз 62 сантиметри. Підтопленими залишаються 4 населені пункти на правому березі Дніпра. Ну, а це понад 800 будинків. Інші області продовжують надавати гуманітарну допомогу регіону. І саме про це зараз ми поговоримо з Андрієм Подорваном, радником голови Чернігівської обласної військової адміністрації зі стратегічних питань. Пане Андрію, вітаю вас. Доброго дня. Добрий день. Будь ласка, розкажіть, а чим ваш регіон допомагає Херсонщині у подоланні наслідків катастрофи через підрив Каховської ГЕС? Ну, незважаючи на те, що Чернігівщина сама зазнала значних руйнувань під час минулорічної окупації бойових дій, вже в перший день керівництвом області було прийнято рішення щодо того, що ми маємо допомогти постраждалим людям із Херсонщини. І тут ми поєднали допомогу і органів влади, і місцевого самоврядування, і, звичайно, дуже багато допомоги направили і волонтери. В перший же день до Херсонщини були направлені фахівці Чернігівської водолазної служби, вони працювали у Миколаївській області і у Херсонській також. Був направлений вантаж, який включав і питну воду, і спальні мішки, продукти харчування, і так от 5 тонн дизельного палива. Що стосується громадських організацій, то вони також підключилися, і в перші 2 дні було направлено вантажі, які також включали і продукти харчування, і одяг, і предмети особистої гігієни. Безпосередньо в Чернігові було кілька точок збору, куди люди приносили все, що в них було, і також допомагали підприємці. Організація «Іскра добра», приміром, дуже відома у нас в області, навіть організувала для жителів Херсонської області пункт безкоштовного гарячого харчування. Дуже багато громадських організацій такого долучилось, і таким чином ми допомагали нашим людям на Херсонщині. Угу. А скажіть, будь ласка, чи евакуювали до Чернігівщини херсонців із затоплених територій? Якщо так, то де їх розселяли, чого вони потребували? Прохань чи заявок, чи побажань централізовано розселяти людей з Херсонщини не було. А тим не менше, ми були готові розглянути такі варіанти. Розглядалися і безпосередньо місто Чернігів, і Ніжинський район. Проте, ну, таких запитів протягом останніх тижнів не було. Єдине, що до нас зверталось Міністерство охорони здоров'я з проханням прийняти кілька дітей у Прилуцький будинок дитини «Надія». І, власне, ми готові підставити плече в цьому питанні. Угу. Скажіть, будь ласка, прикордоння Чернігівщини зараз постійно перебуває під ворожими обстрілами. Які має область руйнування інфраструктури і чи потрібна вам самим допомога? Угу. Ну, загалом, щодня у нас, щодоби відбуваються обстріли прикордоння, найбільше останні місяці страждає безпосередньо це Новгород-Сіверський район, а саме Семенівська громада, де у населені пункти майже щодня прилітають російські снаряди, міни, некеровані ракети, авіаційні бомби і так далі. Ну от вже з понеділка, да, наприклад, за останню добу зафіксовано 7 обстрілів, це біля 80 прильотів. Ракетні приходи, запуск ракет з гелікоптерів і так далі. Наприклад, за останню добу було обстріляно прикордонні населені пункти, є пожежа, знищено приватний будинок. Всього за останній рік від обстрілів загинуло 22 жителі прикордоння. Відповідно, останні місяці активно працюють громади і місцеві районі державної адміністрації щодо відселення людей. І вже цим скористалося вже більш ніж 1400 жителів прикордонних сіл. Звичайно, часто люди повертаються, якщо бачать, що, наприклад, там кілька тижнів те чи інше село не обстрілюється, але, ну, мабуть, безпечних населених пунктів у прикордонній смузі немає. Угу. Ну, і ви ж, звісно, ви знаєте про цю загальнонаціональну перевірку укриттів. А що, яка ситуація на Чернігівщині з укриттями? Що показала ревізія бомбосховищ, яка по всій країні проходила? Угу.
Давайте я тут наведу конкретні цифри, щоб не бути голослівним. Взагалі, в Чернігівській області, за даними Департаменту цивільного захисту та оборонної роботи, нараховується 2500 захисних споруд. Ну, мова не тільки сховища, тут і, власне, сховища, які вони мають бути, це і протирадіаційні укриття, і є інші споруди. Ну, і найбільше, звичайно, це 1914, це найпростіше укриття, мова про підвали, у більшості випадків під багатоповерховими будинками. На виконання доручень центральної влади, ну і власне це не перша перевірка, про яку ми говоримо, вони періодично проводяться і органами місцевого самоврядування, адже ми знаємо, що громадяни часто скаржаться на стан споруд, за які відповідають органи місцевого самоврядування. Особливо багато таких скарг було по Чернігову. Я особисто знаю цю проблематику, спілкуючись з жителями. Після комісійні перевірки виявили, що дійсно є найпростіше укриття і об'єкти, які непридатні для використання. Ось всього виявило 614 таких об'єктів. Цифра велика, але по більшості об'єктів зауваження такі, які можуть бути виконані без там якихось мегакапіталовкладень, а лишень використовуючи управлінські рішення, контроль. І власне волю тих, хто відповідає за ці укриття. Вже двічі проводилися такі перевірки із залученням правоохоронних органів, і власне голова Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус учора акцентував, що якщо протягом тижня не буде завершено ліквідацію всіх порушень, то він буде звертатися по конкретних населених пунктах, по конкретних відповідальних за укриття до правоохоронних органів. Пане Андрію, маю до вас ще одне питання, воно таке більш розмите, але все ж таки ви радник зі стратегічних питань. Окрім війни, власне, яка наша спільна проблема, яку проблему найбільшу має область, на ваш погляд? Ну, давайте скажемо про розмінування. Мова і про, власне, після того, як область була звільнена від російських окупантів у квітні минулого року, розпочалася ця велика робота із розмінування. На сьогодні обстежено більше 40 тисяч гектарів, виявлено більше ніж 61 тисяча вибухонебезпечних предметів. Але, власне, ми розуміємо, що дуже велика частина громад області були ареною бойових дій. Тому, навіть за попередніми підрахунками, процес розмінування займе роки. Мова про не місяці, а мова про роки. У нас зараз працює 11 груп із розмінування, які включають і підрозділи ДСНС, Нацполіції, і Державну службу транспорту, допомагають і міжнародні партнери. Але ми розуміємо, що ця проблема на роки. У нас досі діє заборона на відвідування лісів, і, на жаль, часто є випадки, коли люди або автотранспортний засіб, який рухається там лісовими дорогами, то вони наражаються на міни, і, на жаль, є і поранення, і загиблі, і каліцтва, і знищення транспортних засобів. Тому з цією проблемою Чернігівщина буде жити роки, але прогрес у цьому напрямі є, і, звісно, розмінування триває. Одночасно зазначу, що це ще є проблема, звісно, для сільськогосподарського галузі, тому що поля засмічені снарядами, рештками російських бомб і ракет. Це також становить небезпеку для тих, хто ці поля обробляє. Пане Андрію, я вам дуже дякую за ваші відповіді, за той час, який ви нам приділили, і за вашу роботу. Нагадаю, що це Андрій Подорван, радник голови Чернігівської обласної військової адміністрації зі стратегічних питань. Дякую вам. Колеги, на зв'язку, дякую.